Переселенка з Херсонщини Надія Іванівна згадує пережитий в окупації час. Каже, після 35 років роботи в галузі медицини доводилось працювати за наймом. 25 гривень час. Що можна було купити? Буханка хліба 30, цукор 70, яйця 80 гривень. Так і виживали. Зайшли наші війська і солдати нас підкармлювали. Коли росіяни приходили, вони мене допитували, ким ви працюєте, я говорю, не ким. Жінка говорить, в Миколаїв приїхала 2 місяці тому. На облік в центр зайнятості стала 21 лютого. Намагалася влаштуватися у місцевий госпіталь. Немає кваліфікації. Курси я закінчила ще в 95-му році на анестезістку. Без диплома, без нічого. Для постановки на облік люди повинні мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, документи про освіту, а чоловіки ще й військовий квиток з постановкою на облік або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, кажуть в центрі зайнятості. На сьогодні Миколаївська філія Миколаївського обласного центру зайнятості працює під час військового стану в змішаному режимі. Це дистанційна форма обслуговування клієнтів, заяви подаються через державний портал «Дія», а також є чергові дні, визначені вівторок-четвер, коли громадяни можуть підійти безпосередньо до центру зайнятості і надати свої документи для постановки на облік. Хоча серед непрацевлаштованих людей на Миколаївщині опинилися переселенці з інших регіонів, рівень безробіття знизився, говорить заступниця директора обласного центру зайнятості Людмила Алпієва. Одна із причин – виїзд людей в безпечніші області. У нас зменшилась кількість клієнтів наших практично на 30%, це безробітних зменшилося. І що раніше у нас наші клієнти могли отримувати допомогу протягом 9 місяців або року, сьогодні у нас під час війни з жовтня місяця клієнти наші отримують допомогу 90 днів. Максимальна допомога – мінімальний прожитковий мінімум. Також, говорить Людмила Алпієва, на Миколаївщині стартували суспільно-корисні роботи, на які можна залучити до 3000 людей. Дуже активно йдуть безробітні, працюють, виконують різноманітні роботи. Це і заготівля дров, це і фасовка гуманітарки, це розчищення завалів. Сьогодні ми кажемо, що це пункти незламності можуть бути. Водночас зменшилася кількість вакансій. Рік тому їх було 1700, зараз 1500. В центрі зайнятості кажуть, в місто повертаються люди і до них звертаються нові роботодавці. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.